Я презентую свій дебютний роман, який вийшов цього року. Називається «Номер один». Дуже така правильна, нескромна назва. Я приїхав, аби швидше почути, чим цікавляться і як ставляться до багатьох, скажімо так, сьогоднішніх нервів ваші земляни, ваші Подоляни. А я маю свою певну систему переконань. Безумовно, буде дискусія. Вони в мене в усіх містах є гарячі. Я завжди провокую людей на думання, бо з цим зараз трошки є проблеми, бо є відчуття, я кажу це на базі своїх останніх поїздок, є відчуття такої певної фрустрації, де в людей занадто багато виникає запитань, на яких немає всіх відповідей.